Провели насичений день з колегами з українського парламенту в Європейському парламенті і на зустрічі в Європейській комісії, якраз в рамках чергового засідання парламентського комітету асоціації. Я дуже рада, що це така для нас можливість звірити годинники з нашими європейськими партнерами стосовно того, де ми, як знаходимося на шляху виконання наших умов, які ми отримали з кандидатським статусом. Я думаю, що дуже корисно, що більша кількість наших колег з українського парламенту взяла участь у цих розмовах, і є розуміння вже серед більшого кола наших колег стосовно того, скільки ще роботи нам доведеться зробити і наскільки її оцінюють тут в інституціях Європейського Союзу. Це стосується і, ну, де-факто необхідної в майбутньому відмови від цього нашого законопроєкту чи закону про антиолігархію так званого, а насправді напрацювання тих інструментів, які потрібні для реального конкурентного середовища в Україні. Це і ті речі, які ми маємо зробити ще в антикорупційній сфері, повернувши електронне декларування, попрацювати над також протидією відмиванню коштів. У нас є завдання, і які стосуватимуться, ну, такого, думаю, діалогу з урядовцями і пошуку варіантів, як впровадити той наш рамковий закон про національні меншини і спільноти. І тут я думаю, що ми, ну, абсолютно готові допомогти уряду справитися з їхніми завданнями. Тому роботи у нас багато, часу небагато для того, щоб ми реалізували той задум, ту нашу амбітну ціль, яку всі оголосили з усіх, ну, з усіх можливих платформ, яку ми абсолютно підтримуємо щодо відкриття перемовин про членство вже цьогоріч. Для цього треба, а, зробити домашню роботу, і, б, звичайно, забезпечити ту політичну подальшу підтримку держав-членів. І тут, в Європейському парламенті, безумовно, ми бачимо велику кількість наших друзів, велику кількість тих, хто хоче нам допомогти, як з точки зору виконання домашньої нашої роботи, так і з точки зору продовження реальної, серйозної, системної допомоги Україні в тому, щоб Україна перемогла в цій брутальній війні, яку веде Російська Федерація проти нас.